Свято сімейних традицій. У Палаці культури металургів кількасот запорізьких родин відзначили День матері та День сім'ї. Святкували із танцями, веселими аніматорами у костюмах улюблених кіногероїв та яскравими фотозонами. Разом з донькою на заході і Надія Бусєва. Мені дуже подобаються ті майстер-класи, які дітям організовуються. І ті щасливі очі дітей, коли вони участвують. Це їхнє непосередство, бажання, знаєте, як, от на них посмотриш, і бажання жити, от продовжувати от це, от дуже-дуже подобається. Мені дуже подобалося. В минулому році хотілося б, щоб ця традиція зберігалася і в подальшому, тому що дійсно дуже хороша традиція. Надія каже, їй вдається поєднувати сім'ю і кар'єру. Жінка працює на комбінаті «Запоріжсталь» з 1997 року та має 3 дітей. Жартома зізнається, з усіма повсякденними задачами їй допомагають впоратись поради зі старих фільмів. Ну, знаєте, як вспоминається, завжди вспоминається фраза із «Москва слезам не вірить», коли вона говорить, організувати троїх легко, а потім вже все йде як по маслу. Тому, ну, Получається, і нравиться, і дітки ростуть послушні, слава Богу. На свято також були запрошені матусі, які виховують дітей з інвалідністю, малозабезпечені родини та одинокі матері. День сім'ї на комбінаті «Запоріжсталь» проводять вже не вперше, але щороку організатори намагаються зробити його більш масштабним. «Запоріжсталь» – це одна велика сім'я. У нас дуже багато сімейних традицій, дуже багато поколінь. Работает на предприятии, бывает 5-6 поколений работает, поэтому завод – это огромная семья людей, которые работают на единый результат. «Запоріжсталь» поддерживала и будет поддерживать подобные традиции. Надія Бусєва каже, разом з дітьми постійно беруть участь у сімейних заходах, які проводить комбінат «Запоріжсталь». Це заїзди у літні табори, спартакіади, тематичні квести та концерти. Я не знаю, може бути, це кому-то покажеться, що я лукавлю, але мені чувствується підтримка комбінату. Це і допомога, матеріальна допомога к праздникам, і такі ж організації, коли ти можеш дитину організувати куди-то. Привітали родини зі святом і представники влади. Заступник міського голови Запоріжжя Анатолій Пустоваров зазначив, щастя запорізьких родин – один із головних пріоритетів. Знаете, вот мы часто задаемся вопросом, а что есть единица измерения там правильной работы, я не знаю, экономики, производства, вообще жизни. Я глубоко убежден, что это количество счастливых семей. Вот как бы это ни парадоксально, мне кажется, это единица измерения. А что такое счастливая семья там без детей? Конечно, неполноценная, поэтому количество счастливых и здоровых детей в количестве счастливых и здоровых семей, вот это есть тот ориентир, к которому мы должны идти. Вот это, мне кажется, показатель нормальной развивающейся страны, города, ну і нашого градообразуючого предприятия «Запоріжсталь». Тетяна Кучеренко, Ірина Дєдушева, Ігор Бахіркін, ТВ5.